Друзі, привіт! Отримали новинку. Жіночі стокові футболочки, де переважають оверсайзні модельки. Гарні розміри. Розміри йдуть елічка, емочка, ікселька, іксікселька неймовірної якості. Хочу зробити вам відеоогляд, тому дивіться. Лот з гарними розмірами, принтами та якісними футболочками. Ось гляньте, зараз йдуть ось такі упакування. Ось так. У лоті йде декілька платічок. Ось такого варіанту. І ось такі цікаві футболочки.